Обираю аерограф, фарбую колеса та забруднюю модель. Ну що, друзі, минулого разу я збирав паливозаправник на базі ЗІЛ-131, а сьогодні буду його фарбувати та детально розповім про техніку кольорової моделяції. Схема фарбування моделі ділиться на два кольори: кабіна та цистерна у колір хакі, шасі з колесами у чорний. Для зручності подальшої роботи розбираю модель на окремі вузли. Сьогодні я вирішив детальніше розповісти про основні принципи фарбування, які часто залишаються за кадром. Щоб не пачкати основний коврик, підкладаю маленький для брудних робіт. Для розпилення з аерографу використовую акрил серії Mr. Color. Через те, що модель має деталі з фототравлення, її треба обов'язково ґрунтувати. На чистому металі фарба погано тримається, а при нанесенні стікається в окремі краплі. Наразі використовую аерограф німецького виробництва з соплом 0,2 мм. Для зручності на всі аерографи встановив вихід на швидкознімач. Ґрунтовку розбавляю фірмовим розчинником у пропорції приблизно 1 до 1. Ця хімія має токсичний запах, тому працюю виключно у повнолицевому респіраторі. Перед фарбуванням кожну деталь потрібно встановити на тримач. Шасі зручно закріпити зажимом, а кабіну посадити на патафікс. Грубо кажучи, це пластилін, який не залишає жирних слідів. Перед кожним розпиленням продуваю аерограф, щоб впевнитись, що хімія розбавлена вірною пропорцією та зрозуміти її поведінку. Обов'язково продуваю модель, щоб прибрати пил та інший бруд. Тільки після цього тонким шаром у декілька підходів наношу ґрунтовку. Задувати деталі до рівномірно сірого кольору не обов'язково. Задача ґрунтовки – створити лише тонку плівку для фарби. У процесі роботи розчинник випаровується, хімія стає в'язкою і покриває деталі з фактурою шагрені. Тому я завжди розбавляю малі об'єми та по мірі додаю нові краплі розчинника. Це стосується як ґрунтовки, так і фарби цього виробника. Коли всі деталі загрунтовано, відразу промиваю аерограф. Для цього використовую ацетон. Він роз'їдає будь-яку фарбу, не залишає розводів та не воняє, як інші розчинники по типу 647. Інструмент чистий, можна продовжувати. Дякую моїм патронам. З кожним днем ваша допомога стає більш вагомою. Дякую. Палітра виробника Mr. Hobby рідко може порадувати готовим відтінком, тому замішую свій колір, додаючи різні фарби. Роблю це без розчинника. Фарба в'язка, та при розмішуванні виключається можливість її пролити. У фарбу додаю розчинник, який збільшує час висихання. Кабіну та цистерну буду фарбувати по технології кольорової моделяції, яка потребує нанесення десятків шарів фарби. Першим шаром задуваю чорний колір. Він у мене глянцевий. Щоб зробити з нього напівглянцевий, просто додаю матовий лак у пропорції приблизно 1 до 10.
Перший чорний шар необхідний для створення тіні, яка збільшить об'єм поверхні. Зелену фарбу наношу окремими ділянками, виділяючи форми та особливості конструкції кабіни. Цей шар також проміжний. Тепер замішую світлий відтінок зеленого та повторю попередню послідовність фарбування. Для фінального відтінку я взяв світло-зелений колір. Він буде імітувати фарбу, яка вигоріла під сонцем. Ще за часів АТО 131-й ЗІЛ для мене асоціюється саме з цим відтінком. Наступний крок – пензликом виділити дрібне деталювання. Це задасть чіткі акценти на фоні темних відтінків фарби. Пензлик замальовує лінії косо-криво, але не звертайте на це увагу. Наступні кроки обробки сховають усі недоліки. Таким же чином вимальовую цистерну. Єдине, я трохи змінив її колір, щоб вона відрізнялась від кабіни. Невідомо, де і при яких обставинах ЗІЛ її отримав. Шасі рівномірно пофарбовано у чорний колір. Технікою сухий пензлик буду виділяти деталювання. Для цього просочую його водорозчинним акрилом та видаляю залишки фарби так, щоб пензлик майже не залишав слідів. Після лагідними рухами виділяю грані окремих деталей. Для цього обов'язково потрібно, щоб деталь мала матову поверхню. Саме ця особливість дозволяє пігменту фарби фіксуватися і створювати цікавий ефект потертої поверхні.
Щоб створити скло зовнішнього фонаря, використовую прозору смолу для 3D-принтера. Вона має високу в'язкість та за рахунок поверхневого натягу створює ідеальну півкулю. Смолу запікаю ультрафіолетовим випромінюванням довжиною хвилі 395 нанометрів. Тепер вона тверда та має глянцевий блиск, подібний справжньому склу. Модель буде сильно забруднюватися, тому доречно виділити приблизний рух щиток дворника. На цьому основні елементи моделі готові, залишається лише пофарбувати колеса. Виробник зробив серцевину диску окремою, тому, щоб простіше їх було фарбувати та не заморачуватися з масками, зовнішнім ободом диска можна знехтувати та пофарбувати його у колір гуми. Для початку забруднення повністю збираю модель. Перший шар – фільтр з масляної фарби. Для цього беру незначну кількість фарби та розбавляю її з White Spirit. В даному випадку коричневий кольор затемнить світло-зелений відтінок, придавши йому більш реалістичний хакі. Також цей шар вирівнює контур дрібного деталювання, яке я фарбував пензликом. Після цього різними відтінками масляної фарби імітую підтіки палива та розводи від дощу. Наступним кроком будуть пігменти, які імітують об'ємний шар бруду. Бруд формую різними відтінками, а для фіксації використовую фірмовий клей.
Колеса спершу просочую фіксатором, а потім забиваю пігментом. Щоб очистити протектор від бруду, змочую паперову серветку водою та обертаю колесо. Фінальним штрихом імітую розводи палива. Ну що, друзі, сподіваюся, це відео було корисне та цікаве. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Вже у наступному відео цей грузовичок займе місце на діорамі з приводом Києва. Не хворійте та бережіть рідних. До зустрічі, друзі!